сакральна реліквія, за якою полювало гітлерівське Аненербе. Експонат, якому може позаздрити Берлінський музей античності. Археологічна знахідка, на яку ніхто навіть не сподівався. Які ще таємниці зберігає Музей історичних коштовностей України? Майже 2000 років тому тут ступала нога Андрія Первозваного. Тепер сотні тисяч вірян і туристів спокійно ходять Києво-Печерською лаврою. Благословення, отримане від учня Христа, помножене на молитви місцевих монахів, допомогло лаврі вистояти під навалою різноманітних загарбників, які 1000 років тому тут продовжують відбуватись дива, які охопити людським розумом неможливо. Музей історичних коштовностей України свого часу створений за наказом зверху, а експонати для нього звозили в наказово-примусовому порядку з інших 20 музеїв. Він мав усі шанси стати черговою провальною авантюрою більшовиків, а став одним із провідних в Україні та світі. Тож не дивно, що нині тут зберігається один із найзагадковіших витворів ювелірного мистецтва, за яким полювало навіть гітлерівське товариство з вивчення спадку Аненербе. Чаша з Гайманової могили. Срібна, з позолотою ритуальна чаша, прикрашена широким фризом з рельєфним зображенням. Дві парні сцени і дві одинарні. Парадна зброя, дорогий одяг та символи влади. Батіг і булава в руках чоловіків – ознака того, що два поважних бородані не просто воїни, а скіфські царі. Фігури виконані в техніці високого рельєфу, позолочені, срібні – лише обличчя і зап'ястя рук. На протилежному боці також два знатних воїни. Дослідники і досі точно не знають, де саме цю чашу створювали, який саме скіфський міф на ній зображений. І це далеко не всі таємниці, які зберігає в собі чаша Братина. Степи України приховують в собі нерозгадані таємниці стародавніх народів, які тут мешкали. Знайшли тут свій останній прихисток і горді та незламні скіфи. Їхні могили, кургани, ще й досі зберігають незліченні скарби. І не менш великі таємниці. Але людство могло так ніколи і не доторкнутися до них. Роботи з меліорації, які аграрії розгорнули на півдні України у 60-х роках ХХ століття, загрожувала поховати під водою тисячі скіфських гробниць. В екстреному порядку було організовано їхні розкопки. Роботи відбувались одночасно в кількох регіонах. 1969. Північно-Рогачицьку археологічну експедицію, яка вже 2 роки веде розкопки скіфських курганів, очолює перспективний Василь Бідзіля. Розпочавши з малих поховань, вони крок за кроком наближаються до Гайманової могили – 8-метрового царського кургану. Робота не припиняється ні на день, та чим ближче до велетня, тим менше оптимізму залишається у археологів. Як правило, скіфські поховання по Дніпру, і вони здебільшого пограбовані. Це ще відбувалося в давнину, це пограбування. Дуже вірогідно було, що і Гайманова могила, якщо воно виявиться саме скіфським курганом, вона теж буде пограбованим. Тонни знятої важкою технікою землі не дають ніяких результатів. Гайманова могила, яке передбачали вчені, вщент пограбована. Грабіжницький хід, виявлений дослідниками, свідчить – мародери добре знали, де лежать скарби і куди слід рити. Цілком можливо, це були ще стародавні скіфи, які досить часто не просто грабували, а ще й навмисно псували гробниці. Втома та відчай звалюють дослідників з ніг. Роботи ускладнюють погодні умови. Осінні дощі змушують археологів відкласти розкопки до наступного року. Залишається замалювати та пофотографувати розкоп. І раптом несподіванка. Напередодні прийшов дощ і гробниця трошки затекла ґрунтом. Її треба було заново відчищати. Заступник Бідзілі Борис Мозолевський розчищає дно катакомби. Несподівано його увагу привертає пониження рівня ґрунту в підлозі, яке було осторонь від основного поховання. І він вирішує перевірити. Шматочок глини легко йде під ножем. «Тут щось є!» – кричить Мозолевський Бідзілі. «Здається, тут схованка!» Та в цей час кличуть їсти, і археологи піднімаються на поверхню. За їжею жартують, що б могло зберігатись в сховку, якщо він, звісно, є. Після обіду знову спускаються в глибоке підземелля. Інтуїція таки не підвела Бориса Миколаєвича. В невеличкій ямі знайдено 2 срібних кубки, і там же 2 ретони срібні, оздоблені золотом, і кілька дерев'яних чаш, також оздоблених золотими пластинками. А на самому дні схованки лежало те, за чим протягом кількох років полювала таємнича німецька організація Аненербе. Трьом братам – Ліпоксаю, Арпоксаю і Колаксаю – з неба впали золоті дари – рало з ярмом, сокира та чаша. 2 старших братів спробували взяти золото, та воно одразу спалахувало вогнем. І лише молодший зміг заволодіти ним. Брати розцінили це як знамення і визнали владу Колаксая. Він поділив країну між своїми синами на 3 частини. У найбільшій залишив золото, яке скіфські царі вважали священним. Ця легенда, розказана Геродотом, здається звичайним красивим міфом. Проте німці перто в неї вірили. І настільки сильно, що під час окупації України Аненербе в пошуках золота і містичних артефактів розкопала не один скіфський курган. Опікувався пошуками сам Генріх Гімлер, та незважаючи на витрачені зусилля, золоту чашу так і не знайшли. І лише у 1970 році ритуальна срібна чаша з позолотою була відкрита українськими археологами. Мабуть, так судилося долею. Чому це було важко знайти? Тому що сам цей сховок, його повністю замазали цією материковою глиною, з якої складалася і підлога. Тобто нічим вона не відрізнялася від іншої підлоги за тим відмінністю, що вона була з невеличким таким пониженням. Вона була в землі тисячі років, пережила не одне пограбування, уникла рук професійних мисливців за скарбами, а дісталася романтикам та фанатам своєї справи. Створена невідомим майстром, чаша чарує своєю довершеністю як простих людей, так і колекціонерів. А сучасні ювеліри в пошані схиляють голови перед майстерністю стародавніх ремісничих. Гайманова чаша – це потрясаюче. Гайманова чаша – це приголомшлива річ, яку навіть при всіх технічних можливостях лише одиниці сучасних ювелірів змогли б повторити. Тобто це не мазком по полотну просто нанести якийсь візерунок, це дуже акуратно, дуже тонко вибивати кожну деталь. І перш ніж робити цю деталь, ця деталь повинна бути продумана. Витончена, делікатна робота, дорогоцінні метали і тисячолітня витримка, якою не можуть похизуватися найдорожчі вина світу. І це незвичайна стародавня дорогоцінність. У неї неабиякий сакральний зміст. На цій чаші ми можемо побачити людей, царів, які укладають мир, що дуже символічно в наш теперішній час. Якби така чаша продавалась на аукціоні, і у неї була б чудова історія, то вона б могла перебільшити ціну в мільйони доларів. Багато десятиліть вчені намагались дізнатися, як саме виглядали царі скіфів. Та ця мрія була недосяжною. Кургани міцно зберігали свої таємниці. І лише завдяки чаші з Гайманової могили ми тепер можемо побачити справжні портрети мужніх войовничих царів. Ця знахідка стала справжнім проривом у скіфології. Таких предметів, де було б настільки реалістично зображено скіфів, їх дуже мало. Це буквально там менше 10 таких предметів. І чаша серед них, вона досить таки виділяється своєю досконалістю, своєю реалістичністю. Він усе життя захоплювався слов'янами, а змушений був погодитись на розкопки скіфських курганів. Десятки археологічних експедицій та безліч знахідок. І лише одна світового рівня. Гайманова могила стала зенітом слави Василя Бідзілі. Ні до цього, ні після нічого подібного не було. Золоту чашу братину, рітони та срібні ковші, знайдені в кургані, відразу відправили до Ермітажу на реставрацію. А про Бідзілю заговорили не лише радянські, а й світові ЗМІ. Зокрема, про експедицію 69-70 років писав кур'єр ЮНЕСКО. Скіфи привідкрили людству одну з таємниць – свою сакральну чашу. Та потойбічні сили навіть через тисячі років не хочуть відпускати скарб з України. Нині чашею може милуватись будь-хто, але винятково у Києві. У музеї тривалий час знахідку демонстрували у відкритому вигляді. Одного дня реставратори помітили, що срібло та позолота почали осипатись. Чашу відправили до Німеччини. Тоді ж, за рекомендаціями німецьких реставраторів, було розроблені умови зберігання у особливому газовому середовищі, аргоновому. І так само виготовлено спеціальний скляний ковпак для того, щоб підтримувати це середовище. Чаша братина, або ще Гайманова чаша, срібні ритони та багато інших знахідок з Гайманової могили зберігаються в Музеї історичних коштовностей України. А дослідники і досі намагаються розгадати, яке таємне послання залишили скіфи на цій ритуальній посудині.